Ти вже знаєш? Кажу, що? Ну, що розбомбили музей. А на кого ви більше схожі? На На тата? чи- тата. На тата. Я схожа на тата, так. Я схожа на тата. Мама мала таке більш кругле личко, а я маю таке, як тато, подовгасте. І ніс тата такий шухевичівський ніс. Коханому Ромчикові на пам'ять Таля і дата. Він мамі ж говорив, ти знаєш, Наталка, як я люблю тебе, а Україну люблю більше. Пам'ятаю, що я бавлюсь його білим кучерявим волоссям. Ото одинокий спогад, який в мене є, так сказати, про тата. Я знала, що він збирається втікати. Ми сушили йому, виносили собі хліб, сушили йому сухарі. Вона дуже плакала, дуже переживала, все плакала, діти, діти, що буде з дітьми, де діти, що діти. Ну і так каже, і там в камері померла. Помні завет В.І. Леніна. Я їй написала, що я комсомолка. І то вона, власне, то її то дуже ранило. То, що там збереглось. Тут ті цегли, вони, які збереглись, вони там складають. Хочуть їх використати. Ну, а де сходи, я не знаю, десь їх, напевно, поклали. Першого числа, ще до 7-ї години, раптом дзвонить мій телефон. Я беру трубку, донька дзвонить по месенджеру з Канади. Ти вже знаєш? Кажу, що? Ну, що розбомбили музей. Кажу, ні, не знаю. А я ще навіть не встала, ще в ліжку лежала. Впевнена, що це було прицільне попадання. А і на 100% впевнена, що прицільне було. Один був не такий, може, сильний, що тільки загорілося, дах почав горіти. Тут приїхала пожежна команда і гасили. І тут раптом їм кажуть, втікайте, бо летить другий. Ну, а другий вже тут попав точно всередину і вже нічого не То вони лишилось. не збили, то воно попало. Так. То не ППО. Так. Ім'я Шухевича, ну так само як Бандери і Шухевича, то червона шмата перед очима у Путіна. Так що такі отут ще є такі люди, які тут прийшли, координати точно засікли. Козлов, взвод за мной! И смотри мне, чтоб мышь ты пошпанула! Есть! Що найціннішого, на вашу думку, втрачено? На мою думку особисто, то той фортепіан. Бо дійсно то був, на якому він вчився грати, на якому були ті на клавіші крайній було видрапано Шухевич його рукою. То було дійсно. А друге, що то власне, як його могила, сам будинок, як його могила. Немає його могили, немає його останки, де похований, немає. Але це було для мене от символічно, так як люди ходять на могилу помолитись своїм рідним, то так для мене ото було той музей. То було для мене такий символ пам'яті, пов'язаний з ним. У мене один одинокий той спогад, який я всім розповідаю. То якраз було Різдво 43-го року. Прийшов додому, він же ж в уніформі, йому треба перебратись. І він прийшов додому, ну і попрощатись з усіма. Тато прийшов, попрощався з усіма, перебрався. І, власне, отой спомин. Я сиджу в кухні на вікні, переді мною стоїть тато,
Лиця я не пригадую, пам'ятаю, що я бавлюсь його білим кучерявим волоссям. Ото одинокий спогад, який в мене є, так сказати, про тата, як отак фізично. Скільки вам років? 2 з чимось, я з 40-го року, то 43-й рік, Різдво. То є мама. Ну, то відома фотографія мама в молодості. В молодості, їй тут 16 років, коханому Ромчикові на пам'ять Таля. І дата. Яка дата? Дата 31-го, 8-го. Вони ще з дитинства зналися. Вони з дитинства зналися, тому як і родина, і то, що вони там постійно, ну, так сказати, зустрічались і все. І, власне, пише такий Петро Мірчук. Не знати, коли то знайомство переросло в кохання. Оце є Ромко Шухевич, оце є Юрко Шухевич. Оце є Наталка, стоїть там, за стовп тримається. А Наталка це мама ваша, дружина Так, майбутня. так, А тут дружина. ще вона його просто знайома, ще не Ще не одружені, то вони ще не одружені, вони тут як гімназисти. А це мама з Юрком, з моїм братом. Це народився в них. У них перша дитина померла при родах в 31-му році, а в 33-му році народився Юрко, мій брат. Тато от винайняв нам двохкімнатне мешкання. От, і ми туди переїхали, власне, номер будинок був не 13-й, а був 11А. Бо за Польщі 13-х номерів не було. А коли він вас винайняв, ви самі жили з братом, з мамою, він тут вже не був. Він не був, тому що він був при війську. От Нахтігаль тоді вони пішли воювати, десь були на Вінниччині, а потім їх відправили під Білорусію туди, в ліцейські функції виконувати. От вони там були в Білорусі. Так що він тут приїздив, з'являвся, але не жив. Ми тут жили самі. Бабуся, мама і ми з Юрком. Пам'ятаю, що було, направо були кімнати, а наліво була кухня. І це на кухні, де ви з батьком бачились. Вона виходила туди, на студентську, на тамту вулицю. Ця фотографія то є Роман Шухевич в нашому помешканні. Роман Шухевич сидить. По-перше, тут є спинка того крісла, яке згоріло там на тому. І сидять вони за тим столом, який згорів. А отут стоїть, він ще спирається на нього, той фортепіан, який теж згорів. Які меблі, ви казали, у вас збереглись? Збереглись у нас меблі, то фактично спальня. Значить, ця шафа, 2 таких тумбочки, ви називаєте їх, ми на каслики називаємо. От ліжко, воно зараз перекомпоноване. Ото спинки до нього стоять, бачите? Було 2 таких ліжка. Ми зробили тільки одне. Спинки стоять, от таке ліжко, шафа, 2 таких стільці. Вон тут є другий стілець такий. Так. Така от білізнярка ми її називаємо. Для білизни тут складалося, так? І отой круглий столик. Все, що збереглось з тих меблів. А те, що було в кімнаті, то я передала в музей. Він мамі говорив, ти знаєш, Наталка, як я люблю тебе, а Україну люблю більше. Коли тато пішов в підпілля в січні 43-го року, німці ж прийшли до нас за обшуками, шукали його. А ми жили так, мама, нас 2 дітей і ще мамина мама, бабуня. То він час від часу гроші передавав. І так зустрітись хотіли.
Ну і зустрічались або тут на Личаку, тут найпростіше між тими гробами, між тими гробівцями зустрічались. І ще вони зустрічались там на Погулянці не раз було. В той час з нами була його зв'язкова. Тобто вона з татом зустрічалась, а ви той час сиділи з З військовою? військовою, так. От. І, власне, Так. ті фотографії, власне, є, як ми там, а тато здалека нас бачив. Наталко. Ромчику, Наталко. Боже. Ромцю. Я впізнала тебе. Як же я за тобою скучила. Боже. Наталко, ти не уявляєш. На полюванні. Отут є дідо, отут є бабуня, а отут є Роман, ще маленький, йому 3 роки. А де це саме зроблено? Десь я не знаю, де вони на полювання ходили. З татом нема фотографій, виходить. Немає. От я вже бачу нашу Юркову могилу. В 41-му році так їх всіх там в тюрмі Ланаонського всіх закатували. Ховали батьки. Тоді і Роман був вже на похороні, бо то якраз вони вступили. Нахтігаль вступив до Львова, коли вони знайшли тих всіх закатованих. Так, на Лонського. І тоді вони його ховали. От. Він був інженер-геодезист за освітою. Фактично не працював по спеціальності. Цей Юрій, він мав дуже гарний голос і він співав. Він на радіо співав. Як вступила в 39-му році сюди радянська влада, значить, всі ті списки польські, їх всіх, вони взяли. Ну і там подивились, хто. А справа в тому, що Шухевич фігурував в дуже багатьох процесах. Прізвище Шухевича кругом фігурувало. Ну все. І з того часу прізвище Шухевича, значить, тету Наталку взяли також. Вона закінчила, якраз в 40-му році вона вступила в медінститут. А бабуня Шухевичева тільки тому, що прізвище мала Шухевич. Діда Шухевича спочатку не взяли, бо він лежав паралізований. А потім і його взяли. І інваліда, лежачого, на товарні вагони їх всіх везли. І от в такому стані він їхав десь в тій, як вона називала, Кемеровській області, якийсь там Анжеро-Сужинськ, він там ніби помер. Так, отак виглядало 30 червня. Коли вони вступили до Львова, Нахтігаль, то, власне, застали отаку картину. Люди виносили трупи з тюрми. Я у фільмі «Нескорений» про Романа Шухевича бачила, там в кадр ніби сам особисто Роман теж йшов опізнавати свого брата Юрія. А він є свідчення, він тут дійсно був під час опізнання? Трупи були змасакровані, їх тяжко було впізнати. Вони пішли, бабуня пішла і Роман пішли шукати. Властиво, не по лицю пізнали. А мамуся розповідала, не по лицю, а по одягу. Вони його пізнали, що це є Юрко. Скільки членів вашої родини були в цій тюрмі? Ну, тут в цій тюрмі хто був? Була мама. Ну, в першу чергу був Юрко Шухевич, тобто Романа Шухевича брат, який тут був закатований і який розстріляний в 41-му році. Це був перший. А потім тут була мама, потім був Юрко, бабуня була тут. Ну, от з тих наших найближчих родини.
як Роман Шухевич пішов в підпілля в 43-му році, маму арештували німці. Як закладницю, от хай він з'явиться, і ми її випустимо. Ну, то Степан Шухевич пішов в німецьку адміністрацію. Там у нього був знайомий офіцер, з яким він Першу світову разом воювали. Він його попросив, що, ну дивись, вона нічого не винна, 2 дітей маленьких лишилися самі. Ну і той посприяв, що її випустив. Вона кілька місяців, пару місяців була, там сиділа у німців в тюрмі. Той Бізанс, той німець порадив, щоб вона переписалась з Шухевичем на Березинську. Тобто і вона, і нас всіх переписала на Березинську. Ну і ми, як Березинські, втікали, так, ховалися Березинські. Нас забрали в Дрогобич, ми в тюрмі були там. Вам 5 років. От, мені так. Ще навіть не повних 5, бо я в жовтні народжена, нас там в літі забрали. От, і ми були в тюрмі там в Дрогобич. Потім нас десь начальство дізналося, що в тюрмі сидять 2 малолітніх дітей. То нас забрали і повезли в Чорнобиль. Мама лишилась там. Як нас арештували, то бабуню відразу від нас від'єднали. І її перевезли, власне, сюди, на Лонського. Були схожі Дрогобичі камери, чи це взагалі зовсім інше щось? Ну, я не пам'ятаю розмір тої камери. Мені здається, що може була більша. Може. Але я не гарантую. В який момент бабусю розділили від вас і маму? Відразу. При арешті? Як нас тільки привезли нас в Дрогобич, її забрали. Її навіть Дрогобич не везли? Її відразу забрали. Сюди на Лонську? Так, вона І з нами от, не була. Мама, як уже була в таборах мордовських, там вона зустріла жіночок, які з бабусею сиділи в одній камері. На Лонську? На Лонського. І вони їй розповіли, що вони з нею сиділи в камері. Вона дуже плакала, дуже переживала, все плакала: діти, діти, що буде з дітьми, де діти, що діти. Ну і так каже, і там в камері померла. Так що мама припускає, що вона десь похована тут, на території, На подвір'ї? на подвір'ї. Тобто у вас з родини це 2, кого неможливо встановити? Так, бабуня наша і дідо Шухевич. По Шухевичі лінії. Так, отак. А бабуня по Березинських, так. Не знаємо їхніх слідів, не знаємо їхніх могил. В такій слідчій кімнаті велися слідство. Мама розповідала, що він сидів при столі, задавав їй питання, вона тут перед ним стояла, говорила, чи там відмовлялась, чи мовчала. В допитах яку інформацію від мами хотіли? Де Роман Шухевич? Тобто ціль арешту була дізнатися, де її чоловік? Так, де Роман, як на нього вийти, де він переховується. Одного разу так бив, а потім каже: ти думаєш, що я тебе б'ю з власної волі? Нічого подібного. Дивись, у мене є інструкція, як я маю вести допит. Стільки-то питається, а стільки-то має бити. Каже, показав мені ту інструкцію. А я, каже, ціла закривавлена вже хочу йти назад в камеру. Він дістає кусник хліба і їй дає. Каже, він мені після того зробився такий огидний, що знущався, тепер дістає хліб і їй дає. Мама каже, я хліба не взяла і пішла далі в камеру. В камері їм не дозволяли вдень лягати. А вона лягала, хрестом розкладала руки і молилась. Так молилась десь до 2 години. Вони заглядають в таке віконечко, бачать, що вона лежить. Як вона порушує вимоги, вони починали їй кричати: ну вставай, вставай. Вона лежить і молиться, і не звертає уваги. Вони тоді відчиняють двері, заходять, піднімають її, ставлять на ноги. Поставили, вийшли. Вона знову лягає і знову молить. І так було, поки вона не скінчила молитву, вона весь час лягала і весь час молилась.
Для мене Юрко то була якби вся моя родина. Бо я, як мене забрали в 5 років, то нас з Юрком повезли, разом ми були. У дитячому будинку ми були разом спочатку. Потім, коли він втік в 47-му році, ну я лишилась сама, але він весь час сказав, ти не плач, бо я плакала. Не плач, ми все одно звідси втечемо. Я знала, що він збирається втікати. Ми сушили йому, виносили з обіду хліб, сушили йому сухарі. Готували. Готували. Мене вихователька питає, де твій брат? Кажу, я не знаю. От, а він, власне, тоді втік. Ну, але я зрозуміла, що він, власне, втік, тому що я знала, що він збирається втікати. А він весь час сказав, я повернусь за тобою, я повернусь. У мене його спомини, як він оту дорогу сам долав, то було страшне. Він на даху тих вагонів їхав. Він на станціях його не раз переслідували. Ну, може, і не думали, що то він, а може, і думали, що в всякому разі він розповідав, як він втікав від них, ховався. Тобто, то не просто було, а якби нас двоє було, то точно би. Коли Юрко втік, мене взяла удочерила, така запорожська. Вона була вчителька. Ну і вона мене в садочок здавала. Сама ходила на роботу, я була в садочок, але садочок був такий цілодобовий. Тобто вона мене на вихідні тільки забирала, а так я весь час була в тому садочку. Мене перевезли вже в Слов'янськ в 49-му році, відправили вчитись вже. Сказали, що тут ніби школа для старших, а для малих нема тут школи. І мене відправили в Слов'янськ до школи, я пішла в 1 клас. Ну і з 49 по 56 рік я там виходила до школи і там жила. І, власне, весь час я знала, що я собі склала таку легенду, що, значить, німці розстріляли маму, німці, напевно, тато десь бо так у всіх дітей було, що тато загинув на фронті, а маму німці розстріляли. І я так само, в мене, напевно, також. Я пам'ятала, що ми були в тюрмі. Я собі подумала, то німці нас тримали в тюрмі, а як потім ми опинились, і того я вже не знала. Ну, отака була легенда. Але знала, що Юрко є, бо я Юрка бачила вже в 48-му році, я його бачила. То була для мене, я все думала, виросту, я його все одно знайду. Як тільки дізналася, що за мною приїздили, вона мене назад здала в той дитячий будинок. Вона побоялась мене далі, бо розуміла, що є родина, що і вона, наші їй клопоти. Було ж написано, що я Березанська Марія Романівна. 42-го року народження, місце народження Сталіно і національність росіянка. Угу. Про маму нічого не було написано. Хоча я пам'ятала, що моя мама, якби спитала, я б, напевно, сказала, я пам'ятала, що мама моя називалась Наталка, я пам'ятала. Угу. Про батька було написано Роман і все. Без прізвища. Це мої дідомовські фотографії. Ну, тут я в дідомі з тими дітьми, дівчатками. Слов'янську. Слов'янську, так. А коли ви дізналися, що вам насправді на 2 роки більше? Ну, я від мами дізналась. Коли я вже з мамою, вона мені написала. Коли ви народилися? Так. А ви не відчували в школі, що ви на 2 роки старші від ровесників? Я не можу сказати. Ну, вчилась я добре. Я так вже думала, може я вчилась я весь час була відмінницею, що я була старша. Як в школі ви дізналися, що такі бандерівці? У нас вчила ту українську мову вчителька, яка, виявляється, її післали сюди на роботу. Вона була Слов'янськ. Вона була вчителькою української мови, і вона мала шрам отут десь. І вона говорила, що той шрам вона отримала, коли вона втікала через вікно від бандерівців. І я таким чином дізналась, що є такі, в принципі, що є такі бандерівці. Що вони робили, але раз вони ранили когось, значить то є бандити, хто ще міг бути. Це є 1 травня 54-го року. І що це було?
1 травня тож є цей парад на 1 травня. І це вас вивели куди зі Сталіном разом? То є та фотографія, перша фотографія, яку вона мені прислала, коли дістала мою адресу. Кохана Марусю, нехай ця знимка, стільки разів ти глянеш на неї, пригадуєш тобі свою вселюблячу та ніколи не забуваючу твою мамусю. Це було з першим ж листом, ця фотографія. Так. А лист не зберігся? Ні. 16.10.55 року. Вона написала мені, що я все життя весь час нашої розлуки молилась, щоб Господь дав мені знову зустрітись з тобою. Я так просила, я так шукала тебе і молилась Богу, щоб тебе знайти. Мене вразило, що вона віруюча. Я виросла в Донецьку, в радянському системі, мене виховували, що віруючі, то є такі відсталі бабці, які от ходять до церкви, то є. І тут раптом виявляється, що моя мама така відстала і ходить до церкви і віруюча. Ото мене якось вдарило, не розуміла, чому так. А я тут перед тим якраз тільки в комсомол поступила. Я їй не писала, що я не віруюча, але я їй написала, що я комсомолка. І то вона, власне, її то дуже ранило. Коли я приїхала до Львова, і вони вже повернулись, то був який-то рік, 58-й рік. То перша фотографія, що ми зустрілись всі. Я, мама, тета Наталка з чоловіком. Але на цій фотографії, це є вже 58-й рік, Юрка вже немає, бо його арештували, посадили, бо його ж звільнили на 2 роки скорше. Його в 48-му арештували, він мусив до 58-го сидіти. А його в 55-му звільнили. А потім побачили, що він поїхав в Білогорщу, почав розпитувати, де загинув тато. І його потім побачили, що він цікавиться тою подією, тим всім. Його забрали знову і сказали, ні, нехай досидить своїх 2 роки, які він не досидів. Опізнання було тут на бувша Дзержин, КГБ було, напроти там є у них гаражі. От в тому гаражі лежало, каже, завели мене в гараж. Я бачу, лежить, накрито палаткою лежить тіло. Прийшов слідчий, відкинув палатку. Я, каже, відразу пізнав, що то тато. Я клякнув, поцілував, каже, його в руку. Той питається, хто це? Юрко сказав, що це Роман Шухевич, це батько. Ви в своїй книжці пишете про те, що остання куля, швидше за все, Роман Шухевич сам себе випустив. От, власне, наскільки це можливо підтвердити, зважаючи на те, що, напевно, Галина Дитик, яка була поруч, не бачила цього, вона чула тільки. Тут уже просто є, власне, фотографія, де вже загиблий Роман Шухевич лежить навзна, і там є у скроні, вважається, що характерний отвір. Я чесно, для того, для самострілу в скроню. Фотографія достатньо виразна, щоб навіть людина, не спеціаліст у судмедекспертизах, цих дослідженнях посмертних, щоб вона могла сказати, що з дуже високою ймовірністю про це йдеться. Юрко, як його на опитування провів, він сказав, що він бачив
скроні отвір. Ну, Юра, версію, яку підтримуєш, що тато сам, щоб не здатися живим. Ні, що ніби він був поранений. Вони вистрілили, вони його поранили десь тут. А в нього, видно, вже не було патронів більше, чим крім того одного. Він ніби вистрілив. Тобто ви так схиляєтесь до версії, що щоб не віддати, здатись живим, Я думаю, що так. бо напевно вони хотіли його живим брати. Вони мали Була- прямий наказ була захопити вказівка. живим. Була вказівка брати його живим. Вони прямий наказ мали. Ми написали з Юрком заяву в міську раду, дозвіл, щоб нам виділили ділянку тут на будівництво. Нам запропонували 2 ділянки, цю і там ще одну. Ну, Тобто ви запропонували зробити такий символічний гробок батька Романа Шухевича? Справа в тому, що так. В першу чергу, тому що не було ніде могили його, ніхто не знав, де він похований. І через то ми вирішили, що зробимо так, щоб було хоч де прийти. Ну, властиво місцем таким поклоніння, якби був Білогорща, там, де він загинув. Ну, але я, як ми вже тут його закінчили будувати, я поїхала в Білогорщу, набрала 2 там землі, і тут ми там всередині поставили такий камінь всередині, та земля, і написали, що тут зберігається земля, полита кров. А у 2009 році, власне, маму сюди перепоховали першою, потім привезли бабуню з Казахстану. А в 2010 році померла тета Наталка, сестра Романа, яка жила в Нальчику. І вона, як помирала, вона заповіла, щоб її поховали тут, у Львові. Коли ми просили місце на гробівець, то була надія, це ми десь в 2000 році ще, була надія, що знайдуть тіло, і ми так і написали, що коли знайдуть тіло, то його сюди А перепоховають. у вас ще була надія? Була надія. Ну, у Юрка, у всякому разі, йому обіцяли СБУшники, що десь там хтось щось знає, що щось знайдуть. Ото зв'язкова тата. Між іншим, Юрко в неї був закоханий свого часу. Так? А Так, хоча вона старша від нього. А яка різниця від Я скажу, вона 26-го, він 33-го, 7 років різниці. От. Ну, він описує, як, власне, перший раз, тато післав, як він втік і прийшов сюди, до Львова, знайшов якісь контакти на людей і дав знати, що він тут. І, власне, її прислали, щоб вона його забрала. І з того часу вони перепили, він був закоханий, так. А вона знала, що Юра був закоханий? Знала. Ну, але вона була старша, як казали ті другі, там ця Дидик, Галина і Зарицька Катруся, то вони все казали, якби Дарка була молодша, то вона би з Юрком, а так, каже, завелика різниця.